Вітаю! Мене звуть Ільяш Світлана Михайлівна, я вчитель спеціалізованої школи номер 302 міста Києва і запрошую вас на урок трудового навчання. Сьогодні у нас з вами третій урок проєкту «Рюкзачок». Хочу нагадати вам, що метою нашого проєкту є виготовлення рюкзачка для прогулянок технологією в'язання гачком. На попередньому уроці ми з вами вже почали третій технологічний етап нашого проєкту. Давайте з вами згадаємо попередній урок. Ми з вами виготовили деякі частини нашого рюкзачка. Основну, клапан, лямки, декоративний підвіз і шнурок-затяжку. І з'єднали всі деталі рюкзачка між собою. Сьогодні ми з вами продовжуємо технологічний етап. І мета третього уроку – остаточна обробка виробу та оздоблення нашого рюкзачка. З чого ж складається остаточна обробка рюкзачка? Давайте з'ясуємо, у чому ж полягає остаточна обробка виробу. Під час виготовлення деталей виробу ми відрізали робочу нитку від клубка і затягували останню петлю. І у нас залишалися нитки. Ми з вами повинні навчитися сховати ці нитки для того, щоб наш рюкзачок був охайний і естетичний. Подивіться, будь ласка, на слайд. Перший спосіб остаточної обробки виробу ми можемо виконати за допомогою гачка для в'язання. Подивіться, будь ласка, уважно на перший слайд. Ми з вами беремо гачок, підводимо його під петлі останнього ряду, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо її. Таким чином виконуємо 5-6 протяжок. Після того ми відрізаємо залишки нитки. Виконуємо ми це на основі рюкзачка та на шнурку затяжці. Зверніть, будь ласка, увагу на виріб. Ми беремо гачок, підводимо його під петлі останнього ряду основи рюкзачка, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо її через отвір. Таким чином ми виконуємо 5-6 прийомів. І якщо після цього у вас залишилася ниточка, ви її обрізаєте. Для чого ми це робимо? Якщо ви обріжете коротку нитку на рюкзачку, вона у вас розпуститься і ви втратите свій чудовий, гарний рюкзачок. Ось таким чином ми сховали на основній частині. Таку саму процедуру ви виконаєте на шнурку затяжку і перейдемо ми до декоративного підвісу. Коли ми з вами його приєднували до клапану, у нас теж залишились дві ниточки. Ми можемо їх сховати в останній ряд клапану, а можемо сховати безпосередньо в сам підвіс. Подивіться, як ми це виконуємо. Гачок підводимо під затяжечку, підхоплюємо ниточку і протягуємо її. І таким чином залишок нитки у нас ляже в декоративний підвіс. Також ви можете застосувати для остаточної обробки виробу другий спосіб. Він використовується, коли нитка у вас залишилась достатньо довга, і ми можемо заправити її в голку для зшивання в'язаних виробів. Подивіться, будь ласка, уважно на слайди. Ми заправляємо ниточку в голку, підхоплюємо на клапані нашого виробу петлі, відповідно малюнку, і протягуємо цю нитку. Врешті відрізаємо. Таку саму процедуру ми виконуємо, коли ми закріплюємо нитку на лямках. Ми закінчили остаточну обробку виробу. Тепер він у нас виглядає дуже охайно і красиво. Щоб надати виробу привабливого і естетичного вигляду, нам потрібно виконати його оздоблення. Видів оздоблення в'язаних виробів дуже багато. Давайте ж подивимось на деякі варіанти. Будь ласка, зверніть увагу на слайди. Ми можемо оздобити в'язаний рюкзачок вишивкою бісером, також в'язаними квітами. Можемо нашити намистини, як пластмасові, так і дерев'яні, в залежності від того, який у вас стиль вашого виробу. Ми можемо виконати вишивку нитками і поєднати її з такими чудовими декоративними підвісами. Ну і, звичайно, аплікація. Вона може бути як з тканини, так і з гудзиків.
В нашому проєкті, якщо ви згадаєте ескізний малюнок нашого рюкзачка, ви побачите на клапані чудову квітку ромашку. Ця квітка виконана технологією вишивка атласними стрічками, а серединку прикрашає пластмасовий гудзик. Ця технологія дуже розповсюджена і дуже проста. В ній використовують прості шви вперед голкою, назад голкою, стебловий, ланцюжок. Тож давайте з вами подивимось, які нам потрібні матеріали та інструменти для виконання такого оздоблення. Нам потрібна атласна стрічка білого кольору, також гудзик на ніжці жовтого кольору, нитки швейні синього кольору, інструменти – голка для зшивання в'язаних виробів, голка швацька та ножиці. Оздоблення нашого рюкзачка ми починаємо з розмічання місця, де будемо виконувати ромашку. На слайді ви бачите два кола різного діаметру. Малий діаметр відповідає діаметру нашого гудзика, а великий діаметр відповідає розміру квітки. Ми розмітили з вами, тепер заправляємо стрічку в голку і на кінці стрічки виконуємо плаский вузол. Далі ми виконуємо вишивку на великому діаметрі пелюсток нашої ромашки. Коли ви закінчите виконувати всі пелюстки, закріпіть, будь ласка, стрічку на вишивці. Тепер ми будемо пришивати гудзик звичайним ручним швом, використовуючи нитки для шиття. Ми закінчили оздоблення нашого рюкзачка. І тепер у нас є чудова квітка ромашка, об'ємна і ексклюзивна. Ми закінчили третій технологічний етап проєктування і переходимо до четвертого, заключного етапу. Що ми будемо робити на четвертому, заключному етапі? Перш за все, ми визначаємо, чи досягнута мета проєкту. Потім оцінюємо виготовлений виріб, підбиваємо підсумки всього проєкту, виявляємо, чи є недоліки і які саме. Аналізуємо труднощі, які виникли під час виконання проєкту та як ми з ними впоралися. І визначаємо, які нові знання, вміння та навички ми отримали. І починаємо ми четвертий заключний етап проєкту з економічного аналізу виробу, під час якого ми розрахуємо орієнтовну вартість витрачених матеріалів. Це краще зробити в таблиці, в яку ми з вами занесемо назву матеріалів, ціну, одиницю виміру та витрати матеріалів. І проводячи нескладні розрахунки, ми з'ясуємо, що витратили ми всього 123 гривні 30 копійок на те, щоб виготовити наш рюкзачок. Дорого ж це чи ні? А давайте будемо з'ясовувати. І для цього ми з вами переглянемо аналогічні вироби в мережі інтернет. Як ви бачите, ціни дуже різняться. І вони іноді дуже високі. І ми розуміємо, що вигідно виготовляти рюкзачок власними руками. Переходимо до маркетингового дослідження. Що таке маркетинг? Це коли ти робиш так, щоб про корисні речі дізнались інші люди, яким вони потрібні, і ще й трошки можеш заробити. З чого складається маркетинг? Він складається з чотирьох складових. Перша складова – це продукт, він у нас уже є. Друга складова – ціна, ми вже можемо визначити її. Третя складова – місце реалізації, де ви можете реалізувати в'язані вироби. Перш за все, на своїх шкільних ярмарках, якщо вони у вас проходять. Також ви можете реалізувати свої вироби на платформах Facebook, Instagram та TikTok. І допоможе вам в цьому реклама. Вона може бути віршованою, у вигляді відеоролика, або презентації, або слайдів. Наступний крок заключного етапу – екологічний аналіз. Мета цього аналізу – встановити вплив результату проєктування на навколишнє середовище. Якщо врахувати, що для в'язання нашого виробу ми використовували нитки з натуральних волокон, бавовни, вовни, льону
то і виріб у нас екологічний. А якщо ви долучитесь до такої сучасної течії, як апсайклінг, це виготовлення виробів з вторинної сировини, то ви ще й зекономите трошки коштів. Переходимо до презентації та захисту проєктів. Є декілька варіантів це зробити. Перш за все, якщо у вас немає сучасної техніки або доступу до мережі інтернет, ви можете виконати проєкт в робочому зошиті, а потім в усній формі захистити його на уроці трудового навчання. Або ви можете виконати презентацію в програмі PowerPoint. Також можете використовувати програму, яка створює відеоролики або слайд-шоу. Давайте з вами розглянемо один із варіантів захисту проєктів, які виконала учениця нашої школи. На першому слайді вона розмістила фото готового виробу, рюкзачок для сестрички, та вказала свої дані. На другому фото учениця розказала нам, які технології вона використовувала під час проєкту. Третій слайд інформує нас про матеріали та інструменти. На четвертому слайді ви бачите економічний розрахунок. І якщо ви подивитесь уважно, дівчинка використала вторинну сировину, тому її рюкзачок коштує всього 3 гривні 30 копійок. І родзинкою цієї презентації є віршована реклама. Як то гарно, любі друзі, уміти в'язати. Якщо треба вам рюкзак, мені замовляйте. Наш проєкт закінчено. Впевнена, у вас все вийде і ви отримаєте задоволення від отриманих результатів. Є така приказка – знати і уміти, за плечима не носити. Тож здобувайте якомога більше знань, вмінь та навичок. В житті вам все знадобиться. Бажаю успіхів у навчанні!